16 березня близько 10 ранку біля одного з рівненських коледжів зібралися сотні абітурієнтів. Вони будуть складати пробне ЗНО з української мови та літератури. Кажуть, хвилюються, адже це перший серйозний тест у їхньому житті. Я здаю ЗНО з української мови і літератури. Разом повторяла я частини мови, частку, іменник, прикметник, діє прикметник, діє прислівник. Щось таке приблизно. Я прийшов сюди, щоб просто спробувати свої знання, можливості і знати приблизно свій рівень знань. На мою думку, це безглуздо. Приходити брати завдання та уходити додому. Потрібно почути якусь атмосферу, тому що з таким самим успіхом можна купити завдання і сидіти їх робити вдома. Щоб учні не хвилювалися, з ними прийшли батьки і вчителі. Так сталося. Вчителі, як кажуть, це діагноз, тому я не могла її пустити у вільне плавання. Вирішила подивитися, як це відбувається насправді. Хочу, мабуть, морально підтримати, бо все-таки між батьками і дітьми є якийсь зв'язок, тому я тут сьогодні. Щоб потрапити на пробне ЗНО, абітурієнти показували пропуск та паспорт членам комісії, які при вході перевіряли усіх. Після того шукали своє прізвище у списках. Там була вказана аудиторія проходження пробного ЗНО. 124 учасники, що становить 2,11%, не прийшли, тому працювали із пробним тестом 5751 особа. Порушень процедури Львівським регіональним центром, наскільки мені відомо, зафіксовано не було. Там все, як на основній сесії. Ні списати, ні шпаргалки витягнути, додає Ігор Опольський. Наступне пробне ЗНО із предмету на вибір абітурієнта відбудеться 23 березня. Дарина Гопонюк, Олександр Бойко. Новини Рівного.